Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про Авдіївку. Ми залишили Авдіївку і правильно зробили в тих умовах, які там склалися, залишатися там було не можна. Головний пріоритет – життя наших воїнів. Це не просто гуманітарне питання, це питання виживання України. Бо нас просто набагато менше. І ми маємо берегти кожну людину. Зараз про це в деталях. Не забудьте підписатися на канал. Лайк, шер, коментар, підписка, тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Інформаційна війна дуже важлива, і нам треба доносити правду про те, що відбувається. А правда така, друзі, Авдіївка, да, це той був, знаєте, наш фактично укрепрайон на околиці Донецька, який дозволяв певною мірою контролювати логістику в Донецьку. На жаль, нам довелося залишити. Росіяни штурмували Авдіївку там будь-якою ціною. Це, очевидно, було політичне завдання від Путіна. І йому необхідний трофей на президентські вибори, щоб показати якийсь успіх. І фактично це перший успіх росіян після травня минулого року, після того, як вони домучили Бахмут. Ну, успіхом вони кричать про зупинений український контрнаступ. Але якщо б вони щось взяли, ну от це вперше вони щось взяли. Авдіївку, яку не могли взяти 10 років, яка є околицею Донецька. Теж, давайте задумаємось, 10 років війни, і вони не могли просунутися по околиці Донецька. Ну зараз просунулись. Кидали сили не просто якісь божевільні. Третя штурмова бригада, яку завели туди рятувати положення, як підкріплення, бо 110-та бригада була просто геть виснажена, інші підрозділи, які там були, теж, то ну, вони розповідають, що деякі, от Жорін розповідає, що деякі позиції, які займали 6 наших, штурмували 100 росіян і йшли просто по трупам. Там кожен день там по заводу кидали ці каби. Подивіться відео з Авдіївського коксахіма. Хто казав, що там де? Вимушені йти по відкритій місцевості, щоб доходити. Хто пацани тігри, вони в наї... Пані, ви поняли задачу? Запакувати максимально десь ефективно. Скільки на позиції? Ну, спортили мені, ну. Давай, братці, держи. Голова туди? Туди? Так. Да. Давай. Вони ввійшли в положення, вони знають, що в нас тут більшість вперед виходять на позицію. От, вони це роблять зараз там, кидають всі сили, щоб стабілізувати ситуацію, щоб там відбити якісь рубежі. Поступили нові бійці, з ними працювали, і вони реально круто працюють. Вони на позиції змогли робити там понади і при тому успішно. Окей, хлопці, зараз давайте, щоб повернулися з тиграми. Тигрики! Мужики, без втрат. Плюси, тримайте. Називається все Авдіївське пекло, ну дуже схоже все це на Азовсталь, на Бахмут, хоча бійці говорять, що це було навіть гірше, бо ну, там просто якісь божевільні сили кидали росіяни. Логістичну артерію, яка питала, давала там припаси, на жаль, було перервано, були відходи на резервну. Ну і в таких умовах було прийнято єдине правильне рішення – не допустити оточення. Нам не потрібні ніякі фортеці, вгоді вже ці фортеця Бахмут, фортеця Авдіївка. Наше завдання – берегти людей. І от вночі сьогодні Сирський написав, що дав відповідне наказ відступати з Авдіївки. От це наказ Сирського. А це, дивіться, що Тарнавський вже повідомив, що відступ відбувся з міста на заздалегідь підготовлені позиції. І тепер на цих позиціях ми розгорнули нову оборону. Ну, да, це відступ, але ще раз повторюсь, саме головне – берегти людей. Росіяни в Авдіївці втратили, ну, колосальні втрати. Співвідношення по техніці, те, що зафіксовано, 1 до 13. Я думаю, співвідношення по людях ще більше. Ну, ви уявляєте собі, хай сточуються, ми же маємо берегти кожну людину. Бо нас в 4-5 разів менше, ніж їх.
Оце просто треба розуміти, виходити саме з цього і берегти людей, берегти людей. Це те, що нам треба робити. І так наше завдання виснажувати. Доведеться, бо відступимо із наступної позиції, головне ще раз – зберегти людей. І правильні, хоч і складні, безумовно, рішення прийняті. Нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси, бо, звичайно, таку кількість, як росіяни кидають людей, як вони використовують боєкомплекту, ну ми сьогодні без зброї, без боєкомплекту, нам буде дуже складно. Працюю над цим на полях Мюнхенської конференції безпеки. Буду вас інформувати обов'язково, як завжди, запишу відео по результатах. Друзі, ну а що робимо? Ми тримаємо стрій. І слава Збройним силам України!